Sława Jezusu Chrystu. Wszyscy mnie czują? Serdecznie witaję Państwa. Wszystkich gości przybyłych do Ulucza. Ансамблем «Ми з команді». Сьогоднішню нашу програму побудуємо, як звичайно, не тільки з піснями, але і з поезією. Тримаю в руці нову збірку пана Василя Шляхтича. Будемо читати вірші по черзі. І ще перед нами виступить юна бандуристка з України, Аня Тетянка Сібейло. Я хочу сказати, що презентація нового тому поезії пана Василя є доступна з автографом. Хто буде мати бажання пізніше, прошу ласкаво, до поета, котрий отам чомусь сховався в куточку. Але всі знають, хто то є пан Василь Шляхтич, так що не треба проставати. Нашу програму розпочнемо з молитви, тому що завдяки тому, що небо над Україною і над цілою Європою тримає зараз військо українське. Помолимося і за них, і за нас, і за всю Україну. Боже вислухай, благання, дихши ти доля наш край. Співайте з нами. Yeah.
No, no, no.
Dziewczyna zaruczena czerwoną kalinu,
не приняли стріясини, топола всихала, повсихали тріявори, калина зав'яла.
На сході знов темно. У нашу землю непрошені гості кроком сатини наступають, несуть в другу війну. Цю пісню на закінчення ми присвячуємо нашим воїнам українським. Разом усі віримо в перемогу. І дай Боже, щоб якнайшвидше та перемога в Україну прийшла. Ми закінчуємо виступ і, щоб було веселіше, заграю польку. Можна танцювати? А я пригадую, що маємо збірничок нової поезії пана Василя Шляхтича. Я йду перша автограф. Thank you.
Thank you.